Шановні сміляни, до вас звертається виконавчий комітет Смілянської міської ради. На жаль, зараз у нашому місті є потреба в житлі для розміщення наших переселенців, які їдуть від війни з міста Харків, Київ та інших міст. Просимо звертатися до нас у виконавчий комітет, хто може розмістити наших переселенців тимчасово у себе. Просимо звертатися за телефоном 097-564-47-10. Вся наявна інформація має бути в нас.